Додаткові системи ППО для захисту Одещини, розмінування акваторії Чорного моря та ліквідація наслідків негоди. Президент України Володимир Зеленський провів кілька нарад під час свого візиту до Одеси. Зокрема, він нагородив військових та відвідав центр для ВПО. Подробиці в сюжеті. Під час зустрічі президента із командуванням військових підрозділів регіону обговорили роботу мобільних вогневих груп, поточну обстановку в Чорному морі, зокрема, спроби росіян зірвати судноплавство за допомогою дистанційного мінування акваторії. Також проаналізували покращення ефективності системи ППО за рахунок надходження західних систем протиповітряної оборони. Після цього Володимир Зеленський нагородив військовослужбовців державними відзнаками. Певна вдячність вам буде від всіх українців, вдячність буде масова. Дякую вам за службу, за ті цілі ворожі розбиті, завдяки вашій службі, завдяки вашій роботі. Бажаю вам перемоги, бажаю здоров'я вашим рідним, близьким. Як командувач сказав, отримуємо задоволення з знищення цілей. Бажаю вам більше тримати такого задоволення. Слава Україні! Героям слава! Під час візиту до обласного центру допомоги переселенцям в Одесі обговорили проблеми працевлаштування, оформлення соціальної допомоги та здобуття освіти ВПО. Нині в центрі перебувають 69 громадян, 17 із яких – діти. Дехто вже планує повертатися в свої рідні міста та села. Чим займаєтесь? Ну, зараз уроки були, тільки урок закінчився. Онлайн? Так. Да. Онлайн? Не працює офлайн? А вони на Херсонській школі? А, в Херсонській школі онлайн. Да. Ну, нормально. Та ми як-то будемо повертатися, мабуть, скоро. Хотим, да, хочете повертати? Хотим, ну, да, хотим домой. Хочете додому? Звісно. Ну, а тут умови жити можна? Да. Да? Ну, тут вже з мая місяця. Також під час візиту до Одеси пройшла нарада щодо ліквідації наслідків негоди в постраждалих областях. Зокрема, йшлося про допомогу місту від військової адміністрації, а також збільшення кількості ремонтних бригад і техніки для відновлення електропостачання. Четверту добу без електрики проводять мешканці будинку на Прохорівській, 4. Усе через тополю, яка цієї неділі впала від поривів вітру та зірвала дроти. При цьому у дворі завалило ще одне дерево, сумарно постраждали 3 автівки. В будинку мешкають люди похилого віку та сім'ї з маленькими дітьми. Мы без обучения, потому что у нас онлайн обучение сейчас. Завтра уже ребенок пойдет в школу, но сегодня, все эти 3 дня, она не выходит на уроки. Младший ребенок тоже тяжело, потому что продукты, естественно, он уже большой, ему больше года, и приходится ему готовить, кушать. То есть выкручиваемся с помощью подручных средств, набираем баночку холодной воды, чтобы было его чем кормить, чтобы оно все не скисало. Половина продуктов уже скисла, уже выкинута. Каждый день у нас начинается с того, что мы звоним ДТЭК, мы звоним Зелентрест, мы звоним ЖЭК. Номера телефонов выучены все наизусть. Полчаса назад где-то я звонила в Зелентрест, они мне сказали, мы занимаемся парками, скверами и все, что на улице. ЖЭК обязан срезать это дерево. И вот дерево лежит, машина подавлена. Нам говорят представители ЖЭКа, что мы должны заплатить 50 тысяч, и нам спилят, это уберут и разберут все. Вже під час нашої зйомки співробітники ЖКС почали пиляти дерево, що впало. Комунальники кажуть, ніяких грошей в людей не просили, а от щоб підняти більшу тополю, доведеться чекати на спеціальну техніку. Лише після того, як стовбури приберуть, ДТЕК зможе розпочати роботу з відновлення електрики. У нас таке ж саме везде така ситуація. І в других дворах, і на вулицях теж розпилюємо. Зараз поки прийшли сюди. За сьогодні впораєтеся з 3 деревами? Не знаю, якщо буде допомога, то да. Якщо поки нема допомоги, то будемо питатися своїми силами. А від кого допомога чекає? Другі якісь організації, що прийшли, допомогли. І скільки піде, якщо своїми силами, якщо інші організації не прийшли? Ну, так, такі, як тут дерева дуже здорові, це дуже здорові дерева, то це треба там на пострічі цього, щоб прийдеться якийсь мати підйомник, тому що, да, спецтехніка якась потрібна, тому що дуже велике. А тут можемо це саме розпилити. А спецтехніка, от коли вона буде, як її дістати, де, хто її має надати? Зараз зв'язуємося з городом, з руководством, щоб допомогли нам підняти дерево. І як тільки буде зразу, то
От обіцяють, говорять, що да, поможуть. В Одесі мобілізованим виплачуватимуть по 20 тисяч гривень. Таке рішення ухвалила міська рада. Виплата буде одноразовою. Її отримають ті, хто офіційно зареєстрований та призваний на службу на території Одеси протягом 24-26 років. Зокрема, у бюджеті наступного року на ці виплати заклали 20 мільйонів гривень. Ця сума розрахована на 1000 людей. Перелік документів, які потрібно буде надавати для отримання грошей, буде оприлюднено згодом разом з текстом рішення. Який перелік документів, це ми проведемо попередні погоджувальні засідання із депутатськими фракціями, із військовими, тому що треба визначити той перелік, який не буде для людей визивати якихось неудобств. Півмільярда гривень для комунального підприємства теплопостачання міста Одеси виділили депутати на сесії міської ради. Ці гроші стануть компенсацією постачальнику опалення для погашення заборгованості. Нині борг ТМО становить понад мільярд гривень. Фактично, це ті гроші, які споживачі не заплатили за опалення. Така сума заборгованості стабільна вже декілька років поспіль, тому теплопостачання вкотре просять споживачів сплачувати за рахунками. Колишній крадій знову може сісти за грати за те, що зняв і виклав у TikTok роботу ППО. СБУ затримала чоловіка, який незаконно поширив інформацію про масовану повітряну атаку РФ на Одесу в ніч на 5 листопада цього року. Під відео з ППО фігурант вказав точне місце та час зйомки. Отриману таким чином інформацію окупанти могли використовувати для коригування повторних ударів по місту. Нині тіктокер під вартою, йому загрожує до 8 років тюрми. Правоохоронці викрили групу з 7 злочинців, які займалися розбоєм в кількох областях України. Зокрема, в Одесі влітку грабіжники проникли до помешкання місцевого підприємця. Вони побили та зв'язали господарів будинку. Отримавши доступ до сейфу, грабіжники вкрали майже 2 мільйони гривень та ювелірні вироби. Ще один з епізодів – проникнення до квартири в центрі Києва. Там грабіжники вкрали понад 2 мільйони гривень, а також ювелірні прикраси та інші цінні речі. До кожної справи учасники групи ретельно готували. Шукали жертву, збирали про неї інформацію, пильно за нею стежили, але під час одного з пограбувань правоохоронці влаштували засідку. Самим учасникам повідомлено про підозру і застосовано запобіжні заходи. Цигарок на 32 мільйони гривень намагались завести контрабандисти з Пакистану в Україну через порт в Рені. Правоохоронці знайшли в контейнері 400 тисяч пачок сигарет, усі без акцизу. Товар вилучили на час слідства. Україна отримала понад 200 тисяч доз вакцини, адаптованої до захисту від штаму Омікрон. Вона призначена для бустерного щеплення тих, хто вже має первинний курс вакцинації проти COVID-19. Вакцина буде доступна в кожній області. Зробити щеплення нею можуть, зокрема, і діти від 12 років. Зараз територію України циркулює понад 13 штамів ковіду, кажуть у МОЗі. Там нагадують, що вакцинація залишається єдиним ефективним методом підсилити імунітет. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш 7-й телеканал.